Вітаю, я Вікторія Бартюк, і сьогодні ми продовжуємо роботу над проєктом Краватка Метелик. Минулого уроку ми намалювали ескіз, побудували кресленик, виготовили шаблони краватки метелика та дібрали всі необхідні матеріали, інструменти і пристосування для виготовлення деталі виробу з деревини. Сьогодні ми опануємо прийоми розмічання, випилювання та шліфування деталей з деревини. Ви готові до роботи? Все підготували? Якщо так, тоді вперед! Під час виготовлення багатьох виробів важливим є процес розмічання. Розмічання це перша операція технологічного процесу виготовлення деталей виробів. На поверхню матеріалу переносять контурні лінії з малюнка або шаблона. По цих лініях вирізатимуть деталь. Не можна розмічати деталі на око, оскільки навряд чи такий виріб буде якісним та естетичним. А якщо для виробу слід вирізати кілька однакових деталей, чи можна це виконати без попереднього розмічання? Розмічання починають з аналізу форми країв деталі. Визначають найрівніший край, від якого найкраще виконувати розмічання. Цей край називають базовою кромкою, а лінію, від якої виконують розмічання заготовки, базовою лінією. Під час подальшого розмічання вона буде однією зі сторін, бажано найдовшою майбутньої деталі, від якої надалі будуть відкладатися всі розміри та кутові величини. Для заощадження матеріалу базову лінію проводять відступаючи на якнайменшу відстань від краю матеріалу. Розмічання ніколи не виконують від руки. Для цього використовують креслярські та інші інструменти. Розмічати краще простим загостреним олівцем. Прямі лінії виконують під лінійку, а для проведення кривих ліній використовують різноманітні лекала. Кола та дуги виконують за допомогою циркуля, прямі кути перевіряють кутником. Якщо потрібно розмітити багато однакових за формою та розміром деталей або деталь неправильної геометричної форми, то краще скористатися шаблоном. Шаблон це приладдя, за допомогою якого виготовляють однакові деталі. Використання шаблонів заощаджує час на розмічання кожної деталі і дає можливість економно розкласти деталі на заготовці. Шаблони виготовляють переважно зі щільного паперу або картону. Під час роботи з розмічальними інструментами обов'язково дотримуйтеся правил безпеки. Використовуйте розмічальні інструменти тільки за призначенням. Циркулі кладіть на робоче місце із зімкнутими ніжками, вістрями від себе. Не можна виконувати розмічання, тримаючи заготовку на колінах або в руках. Не відволікайтеся під час роботи. А зараз перейдімо до виконання практичної роботи з розмічання деталі краватки метелика. Для роботи нам знадобляться шаблон. Дерев'яна планка розміром приблизно 70х130 на 4 мм. Олівець, скотч за потреби. Розпочнімо виконання роботи. Виконувати розмічання треба дуже уважно, щоб після вирізання та виготовлення виріб відповідав розмірам. Шаблони деталей на матеріалі розміщуємо так, щоб відходи були мінімальними. Якщо виріб містить великі та дрібні деталі, то спочатку на заготовці розміщують шаблони найбільших деталей. А потім малими деталями заповнюють проміжки. Розмічання більшості деталей розпочинають від базової лінії. Це може бути рівна кромка деревини. Я використовую планку, тому мені зробити це дуже просто. Накладаємо шаблон на заготовку, щільно притискаючи, щоб він не змістився. За потреби зафіксувати вузьким скотчем у кількох місцях, обводимо олівцем точно по контуру. Від точності виконаного розмічання залежить якість майбутньої деталі та кількість відходів. Спочатку розміщуємо всі деталі майбутнього виробу, перевіряємо їх кількість. У мене одна деталь, бо виготовлятиму я одну краватку метелик. Але у вас може бути інший задум і деталей буде більше, або ж ви захочете виготовити цілу колекцію краваток метеликів. Цікавий лайфхак. Можна надрукувати деталі на папері самоклейці. Вирізати ножицями близько до контуру, але не по контуру, і приклеїти на дерев'яну заготовку. А потім лобзиком випилювати по контуру. Після випилювання відклеїти папір і відшліфувати деталь. Після розмічання виробу слід іще раз перевірити, чи все правильно, чи всі деталі розмічено, і тільки після цього братися до вирізання або випилювання деталей виробу. Для випилювання деталей кватки метелика ми використовуватимемо Ручний лобзик. Лобзики бувають із пласкими та трубчастими рамками. Будову ручного лобзика подано на слайді. Він складається з рамки, ручки та двох затискачів. Будову лобзика пригадали, розмічання деталі виконали. Час братися до випилювання деталей. Під час різання та пиляння деревини обов'язково дотримуйтесь правил безпечної праці. Працюйте в робочому одязі, це може бути фартух, халат. Довге волосся заколіть заколкою чи зав'яжіть резинкою для волосся. Не користуйтеся несправним інструментом. Заготовку міцно закріплюйте в лищатах, кладіть різальні інструменти на верстак зубцями від себе. Не залишайте інструмент на краю верстака. Не залишайте інструмент у заготовці, якщо тимчасово припиняєте роботу. Тирсу з робочої зони змітайте щіткою. Після завершення роботи складіть інструмент та приберіть робоче місце. Перейдімо до виконання практичної роботи з випилювання деталі кватки метелика. Для роботи нам знадобляться дерев'яна планка з розміченими деталями виробу, ручний лобзик, пилочки для лобзика, столик-підставка для випилювання. Перед початком випилювання вставляємо пилочку в лобзик у такій послідовності. Спочатку один кінець пилочки міцно закріплюємо в нижньому затискачі за допомогою гвинта. Потім інший кінець вставляємо у верхній затискач і також затягуємо гвинтом. Натяг пилочки забезпечує кращу роботу лобзика, Пилочка буде точно проходити по контуру малюнка. Працюємо лобзиком на спеціальному столику підставці, який кріпиться до робочого стола. Заготовку з нанесеним на неї контуром деталі кладемо на підставку і, щоб вона не сповзала, притримуємо вільною рукою. Деталі можна випилювати по зовнішньому та внутрішньому контуру. Зручніше спочатку випиляти деталь по внутрішньому контуру, якщо це передбачено за шаблоном, а потім по зовнішньому. Для випилювання деталі по зовнішньому контуру в робочу руку беремо лобзик і, приставивши пилочку до заготовки, починаємо пиляти. Пиляємо так, щоб пилочка рухалася точно по лінії контуру. Пилочка має бути розташована вертикально, перпендикулярно до заготовки. Вільною рукою притримуємо та повертаємо фанеру, а робочою Рухаємо пилку вгору вниз, намагаючись занадто не натискати на неї. Рухи лобзика не повинні бути дуже різкими та сильними для запобігання розриву пилочки й утворення задирок на зворотньому боці пропилу. Для різкого повороту малюнка необхідно зробити кілька пропилів на одному місці, обертаючи заготовку навколо пилки. Так утворюється невеличке розширення пропилу, після чого пилку можна повернути під іншим кутом. Якщо пилку необхідно вийняти з пропилу, це виконують рухами, що імітують пиляння, але у зворотньому напрямку. У кінці роботи пиляємо дуже обережно і плавно, підтримуючи частину, що відрізається, вільною рукою. Для випилювання деталі по внутрішньому замкнутому контуру, необхідно дрилем зробити невеличкий отвір поряд із лінією пропилу. Після цього. Від'єднуємо один кінець пилочки від лобзика, просуваємо її в отвір, а потім знову приєднуємо до лобзика. Після закінчення випилювання внутрішнього контуру виймаємо випиляний шматок, від'єднуємо верхній кінець пилки від лобзика та виймаємо її з отвору. Ось і готова деталь кроватки метелика. У мене їх три, бо я продемонструвала різні способи випилювання по контуру. Тепер потрібно виконати опилювання та шліфування. Обпилювання та шліфування деталей виконують для того, щоб надати виробу красивого вигляду та високої якості. Під час обпилювання та шліфування виробів з деревини й деревинних матеріалів обов'язково дотримуватись правил безпечної праці. Користуватися лише справним інструментом. Під час обпилювання та шліфування стежити, щоб пальці рук не потрапляли в проміжок між інструментом та оброблюваною деталлю. Бути уважними, не відволікатися під час роботи. Перейдімо до виконання практичної роботи і виконаємо шліфування. Для роботи нам знадобляться деталь виробу, надфіль за потреби, шліфувальний папір, брусок зі шліфувальним папером. Спочатку обпилюємо ребро деталі надфілем. Далі шліфуємо ребро шліфувальним папером. Наша деталь невелика, тому шліфуємо її, притиснувши до поверхні зі шліфувальним папером. Правильно оброблена шліфувальним папером деревина. Стає гладкою і приємною на дотик. Тепер деталь готова повністю. Вона гладенька і приємна на дотик. На сьогодні ми завершили виготовлення деталі кроватки метелика з деревини. А вже наступного уроку створимо схему для вишивання та визначимося, які інструменти, матеріали, обладнання нам потрібні для вишивання і виготовлення застібки виробу. Ви вже випилювали лобзиком раніше? Чи сьогодні робили це вперше? Чи було легко випилювати деталь чітко по контуру, а шліфувати? Я прощаюся з вами до наступного уроку. Перегляньте конспект і перевірте себе за тестом. Бажаю успіхів!